Вночі росіяни обстріляли Миколаїв. Третій ночі у місті пролунало близько 10 потужних вибухів. Очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів про влучання та пожежі на двох промислових підприємствах. Наслідок ракетних ударів сталося руйнування будівель на об'єктах промисловості. На одній з територій триває розбір завалів. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила, повідомив Віталій Кім. Працівники підприємств в момент влучання були на місці. Во время взрыва. Взрыв произошел за стеной этого здания. Я был вот возле этой белой будки. Мы стояли на улице, и в этот момент произошел взрыв. Вовремя вышел из помещения. Вот в этом воздушном помещении я был, вышел буквально минуты за 3-4 до взрыва. Помещение тоже, ну там большая ракета прилетела. Военные приезжали, сказали, что судя по воронке, то это не меньше калибра. А здесь маленькая воронка, то они говорят, что это типа С-300.